вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Близько 200 працівників Миколаївського суднобудівного заводу «61 комунара» перекрили автомобільний рух. Що стало причиною таких радикальних дій та чого саме вимагає НАТО – далі у випуску. Регулювальник, увага пішоходу, зупинити рух на тротуарі, виконуємо жести регулювання. Діяльність районних інвестиційних комісій та підготовка до опалювального сезону. Ці та інші питання сьогодні піднімали на засіданні колегії Миколаївської облдержадміністрації. Практично завершена підготовка об'єктів житлового фонду соціальної сфери, картелей та теплових мереж. Розповісти про свою родину за допомогою світлин. Сьогодні відбувся фінал конкурсу фоторепортажів, у якому брали участь сім'ї з прийомними дітьми. Працівники Миколаївського суднобудівного заводу імені 61 комунара перекрили автомобільний рух на перетині вулиці Пушкінської та проспекту Центрального. Що стало причиною радикальних дій та хто переконував натовп розійтись, знають наші журналісти. О 9-й годині ранку близько 200 працівників заводу прибули до будівлі Миколаївської обласної державної адміністрації. Ці люди 3 роки не отримують заробітну плату, тож прийшли шукати справедливості у чиновників. Завод заборгував своїм працівникам близько 60 мільйонів гривень. Люди кажуть, що набридло жити за межею бідності. В цьому році лично я отримав всього 700 гривень. За 8 місяців, вважаю. Весь цей час люди намагаються вижити. Деякі влаштувалися прибиральницями або офіціантами. Хтось живе за рахунок пенсії або стипендії. За словами співробітників заводу, 6 разів писали листи до адміністрації президента України, а до різних інстанцій місцевої влади зверталися значно частіше. Однак жодних результатів досягти не вдалося. Ми требуємо, щоб адміністрація, губернатор, прийняв міри до погашення нашої задовженості. Тобто на його місці він повинен був давно вже стукнути кулаком по столу і доложити президенту. Співробітники заводу мітингують не вперше. Однак і цього разу відчутних результатів вони не досягли. Вийшла руководитель департаменту облдержадміністрації, економічного департаменту, яка не відповіла, а доложилась людям о тих письмах, які вони по нашим проблемам відправили на Київ, в Кабмін і в «Укроборонпром». Переважна кількість мітингувальників не вдовольнилися черговими обіцянками. Люди вирушили в напрямку кільця на вулиці Пушкінській та перекрили дорогу в 3 напрямах. Регулювальник, увага пішоходу, зупинити рух на тротуарі, виконуємо жести регулювання. Люди не зважали на сигнали, що лунали з автомобілів. Так само вони проігнорували звернення патрульної поліції. Тож водії були змушені вирушати в об'їзд. Невідомо, скільки часу у місті б тривав цей колапс, якби до мітингуючих не приїхав міський голова. Ми сьогодні тут прийняли рішення перекривати цю дорогу. Які будуть наслідки? Тобто, які наслідки ми чекаємо від цього перекриття? Врешті-решт, очільник міста переконав людей не гарячкувати, запропонувавши діалог на офіційному рівні. О 10-й годині я чекаю на вас. Говори з полковником. Все, да, все, ми при малом залі, ми працюємо, прорабатуємо обращення в Верховну Раду, на президента і так далі. Собираємо сесію неочередну і виносимо цей вопрос на сесію. Після цієї розмови натовп все-таки розійшовся. А вже завтра у міській раді відбудеться засідання робочої групи, у якому візьмуть участь 4 представники заводу. Сторони спробують вирішити фінансове питання мирним шляхом. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині прикордонники виявили інспекторів рибоохоронного патруля, які займались браконьєрською діяльністю. У їх помешканнях відбулись санкціоновані обшуки. Усього відбулось 11 санкціонованих обшуків, як на робочих місцях, так і вдома у співробітників. Начальник Миколаївського держагентства рибного господарства, коментуючи ситуацію, зазначив, що, на його думку, обшуки незаконні. На основі цієї ухвали, яка 19 августа 2017 года была выписана, в которой было написано о том, что эти обыски ухвала дія до 19.09.2017 року, а обыски проводились уже 19. До 19 мы с вами прекрасно все понимаем, что это 18 числа в 24.00 срок дії цієї ухвали закінчується.
огромному сожалению, исходя из рапортов, которые мне написали, обыски проводились начиная с 4 часов утра. Уже следующего дня, когда эта ухвала не діяла. Зазначив Михайло Синиця й про те, що інспектори Держагентства неодноразово звертались до правоохоронних органів з результатами власних перевірок, під час яких були зафіксовані факти браконьєрства. Однак поліція на них не реагувала. Проте ситуацію з рибоохоронцями, браконьєрами, так би мовити, роздули. Це не серія була, а за чому мені так дуже красиво це все преподнесли, що це була серія там, масових обисків і так далі. І тому подобне. Я розумію, сьогодні в Ніколаївській області це дуже модно говорити об цьому, але на самом деле серія серіями, а бездійство – бездійство. Інспектор, в якого були обшуки безпосередньо вдома, теж зауважив на термін дії ухвали суду, а також, що вилучили знаряддя лову, що не підлягає вилученню. Звернув увагу і на вибірковий характер обшуків. Вона має системний характер і стосується чомусь тільки мене, Демянчука і Марченка. Більше в Ніколаївській інспекції ми якби нікого не стосується. От чому-то виборочний такий. Виборочна робота. Тиск такий йде з боку определеної групи правоохоронних. На сьогодні правоохоронці в діях цих громадян вбачають ознаки злочину, передбаченого статтею 249 Кримінального кодексу України – незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні відбулось засідання колегії Миколаївської облдержадміністрації. Про що звітували та які питання обговорювали – дивіться далі. Перше питання на порядку денному – результати діяльності районних інвентаризаційних комісій щодо виявлення фактів незаконного обробітку земель сільськогосподарського призначення, які вважаються державною власністю. За результатами роботи цих комісій, з 34 сільських та селищних рад у нас перевірено 127, що складає 41,8% від загальної кількості. Виявлено 296 порушень. Під час обговорення виявилось, що не всі представники райдержадміністрації згодні з інформацією, яку надав Держгеокадастр. Та більше того, незрозумілими для них стали і самі перевірки. Із тих матеріалів, які бачив я, коли представник Держгеокадастру відпрацьовує матеріали інвентаризаційної комісії, це безграмотно складені протоколи, акти обстеження, матеріали адміністративного правопорушення складені безграмотно. Без залучення будь-яких свідків, одним представником, сам її виїхав в поле, склав акт, направив людині матеріали. В'ячеслав Бонь зауважив, що в цьому році вже час втрачено, але наступного це не має повторитись. Наступним розглядали питання встановлення сільськими, селищними радами та радами ОТГ ставки земельного податку для землі сільськогосподарського призначення – РІЛІ для користувачів у розмірі 1% від їх грошової оцінки. Потенціал Миколаївської області за їх доходами – 107 мільйонів гривень на рік. Я неодноразово казав, і ми разом з Вікторією Вікторівною тут збирали нараду стосовно того, що цей налог йде безпосередньо в казну органу місцевого самоврядування, тієї чи іншої сільської чи селищної ради. І голова сільради повинен бути просто саме перший зацікавлений в тому, щоб цей відсоток був на рівні 1%. Серед лідерів за показниками виконання – Братське, Веселинівський та Вітовський райони. Серед аутсайдерів вже опинились Доманівський та Березнігуватський райони. Наступне питання – виконання місцевих бюджетів області за січень-серпень поточного року. По тим показникам, які були затверджені на 2017 рік, склало 4,4 мільярда гривень. Зростання відбулося по всім основним нашим податкам. Основний податок на доходи фізичних осіб – 1,7 рази або на 1,1 мільярда гривень. Це при тому, що частина цього податку відійшла від рахування і до державного бюджету. Далі йшлося про стан підготовки області до опалювального сезону. Практично завершена підготовка об'єктів житлового фонду, соціальної сфери, котелень та теплових мереж. Я говорю практично, тому що ми розуміємо, що і я, і ви, що у нас цілий ряд об'єктів ще знаходиться, як то кажуть, в роботі. В експлуатації знаходиться 1137 котелень і 107 котелень централізованого теплопостачання в місті Миколаєві. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Євгенівський навчально-виховний комплекс виборів право взяти участь в загальноукраїнській програмі «Новий освітній простір». Навчальний заклад Снігурівського району отримує додаткові кошти на внутрішні потреби та оновлення матеріальної бази.
Наразі в навчально-виховному комплексі здобувають середню освіту 83 учні. Дошкільне відділення відвідують 36 дітей. Керівництво задля розвитку закладу бере участь у різноманітних проєктах та програмах, одна з яких – всеукраїнська «Новий освітній простір». Сьогодні ця школа отримала з обласного бюджету 1 000 000 гривень. Ми приїхали, щоб перевірити, чи ця школа дійсно заслуговує на те, щоб виграти конкурс. Хочу сказати, що дійсно так, тому що школа в районі, сільська школа, але рівень бажання зробити цю школу новою, українською школою, як ми кажемо про реформи, дуже великий. Наразі в пілотному проєкті реформування системи шкільної освіти беруть участь 50 шкіл в різних регіонах України. Але проблеми, з якими зустрічаються освітяни, здебільшого у всіх однакові. Проблема яка? Це те, що сьогодні матеріальна база шкіл не дуже велика, те, що сьогодні необхідно забезпечити їх там і інтерактивними дошками, і сьогодні старі дошки, які взагалі не можна на них малювати, писати, і цими дошками необхідні. Так само меблі треба замінити. В планах керівництва навчально-виховного комплексу – на отримані кошти придбати інтерактивну дошку, смарт-телевізор, обладнати необхідним устаткуванням кабінети хімії та фізики тощо. Львіна ріка Доля йде на перший клас, так як вони будуть у 18-19 році вже йти по реформі освіти. Тому там передбачено заміна меблів, шкільних меблів на більш сучасні, парт для дітей, одномісні, щоб діти могли себе комфортно почувати. Новий законопроект про освіту передбачає для учнів здобуття середньої освіти протягом 12 років, з яких 1-5 класи – це початкова школа, 6-9 – базова, 10-12 – профільна старша школа. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Обстановка у районі проведення антитерористичної операції загострилась. Якщо вдень противник дотримається режиму тиші, то після 18-ї години активність ворога суттєво зростає. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Найбільш гаряче було на Донецькому напрямку. Ввечері в районі Авдіївської промзони бойовики декілька разів обстрілювали опорні пункти української армії з різних видів зброї. А також бойовики продовжують провокувати українських військовослужбовців. Минулої доби окупанти вкотре продемонстрували і своє ставлення до цивільного населення. Знаючи, що КПВВ «Майорськ» завершує роботу із пропуску громадян о 18:30, бойовики в черговий раз здійснили провокацію, випустивши близько 20 машин із цивільними особами за межами свого пропускного пункту. Отже, люди, які намагалися в'їхати на підконтрольну Україні територію, стали заручниками ситуації. У той же час бойовики відкрили вогонь по наших позиціях. Цивільні особи, серед яких люди похилого віку та жінки із дітьми, опинилися на лінії вогню та були змушені тікати і шукати прихистку на позиціях українських військових. Військові евакуювали цивільних в більш безпечне місце. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 19 разів порушили перемир'я. Внаслідок бойових дій один український військовий отримав поранення. А Хмельницькому тривають українсько-американські навчання Rapid Trident 2017. Зараз розпочалася активна фаза. Маневри в режимі реального часу відображаються на моніторах операторів Центру імітаційного моделювання. Зміни в обстановці відбуваються в режимі реального часу. Командиры подразделений управляют своими подразделениями при помощи программы GCATS, передают всю інформацію нам. Наша задача була захопити Львів, але ми зустріли серйозний опір підрозділів України, Польщі та Литви. Декілька моїх батальйонів вже не боєздатні, адже втратили багато особового складу. Закордонних гостей своїми досягненнями вражали не тільки досвідчені українські бійці, але й наші військові програмісти. Українська комп'ютерна система управління військами «Дельта» не тільки повністю сумісна із натівськими аналогами, але й за параметрами захищеності та легкості управління на крок попереду багатьох з них. «Дельта» повністю відповідає комп'ютерним протоколам НАТО, використовує графічну символіку НАТО. Тут є ява-чат для обміну повідомленнями в бойовій обстановці. Система має вбудовані протоколи захисту від зовнішнього втручання. А міністр оборони України Степан Полторак провів зустріч із стратегічними радниками від країн-членів НАТО, зокрема від США, Литви, Німеччини та Польщі. Стратегічний радник високого рівня від США генерал Джон Абізейт високо оцінив підготовку українських військовослужбовців та стан Міжнародного центру миротворчості та безпеки на Львівщині. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.
Чи є життя в сфері українського харчового виробництва? Та чи зможуть вітчизняні підприємці стати конкурентоспроможними на європейських ринках? Відповіді на ці та на деякі інші питання мали надати учасники конференції з розвитку регіональної промисловості, яка відбулася у Миколаєві. Захід розпочався з аналізу нинішньої ситуації в українському харчовому бізнесі. Андре Пілінг, експерт з Німеччини, вважає, що на даному етапі повноцінного експорту до Європи наша країна не здійснює. Вам треба зрозуміти, що потенціал далеко не той, який міг би бути. Причин такої ситуації декілька. Одна з них полягає у тому, що структура бізнесу трибічна. За словами фахівця, серед країн Євросоюзу найбільшим імпортером українських товарів є його батьківщина. Але часто продукція опиняється на полицях німецьких супермаркетів не напряму, а через країни-посередники. Також Пілінг попередив, що експортерам необхідно звернути особливу увагу на низку вимог, таких як обмеження у продуктах харчових додатків та барників, а також на сумісність експортованого товару з європейськими вимогами безпеки для здоров'я. За такі порушення там карають величезними штрафами, і назавжди плямується репутація. Ключовою стороною є ваша. Чим краще ви приготуєтеся до введення на іноземний ринок, тим краще ваші шанси на гарний експорт. Один з ключових кроків до успіху, на думку учасників конференції, – досконале вивчення потреб європейського споживача. Втім, існує думка, що цього може бути недостатньо. Це не ринок товару, тому що люди багаті, у них є гроші і є все, що вони забажають. Це ринок вражень. Я думаю, що головне, що мають зробити українські товаровиробники, це справити враження, приголомшити європейських споживачів. Якщо будемо цього прагнути, то продамо навіть яйця, навіть варені. Що стосується безпосередньо Миколаївщини, то тут не все так погано, впевнені деякі фахівці. У нас достатньо сильная история предприятий сельхозпереработки и предприятий пищевой промышленности. Есть целый ряд компаний, которые уже сегодня успешны на мировых рынках. Поэтому, скажем так, здесь есть перспектива. И именно поэтому мы приняли решение провести в Николаеве мероприятие, нацеленное на развитие именно пищевой перерабатывающей промышленности как приоритетной. Тож миколаївським підприємцям є над чим замислитися і попрацювати, перш ніж розпочати активну боротьбу за місце під європейським торгівельним сонцем. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Розповісти про свою родину за допомогою світлин. Головна умова конкурсу фоторепортажів, у якому брали участь сім'ї з прийомними дітьми з усієї області. Сьогодні відбувся його фінал. Такий конкурс служби у справах дітей організовує вперше. Захід присвятили дню всиновлення. Загалом до участі подали заявки 52 родини, і лише 12 з них вийшли до фіналу. Чотири категорії – це перше – прийомні сім'ї, друге – дитячі будинки сімейного типу, третя категорія – це опікуни-піклувальники, і четверта категорія – найбільш демократична, це категорія – найпопулярніша родина. До конкурсу кожна родина мала подати 10 своїх світлин, оцінювали учасників як журі, так і користувачі соціальних мереж. Ми вважали по таким критеріям, як владение как бы камерой, как качество этой фотографии, сюжетная линия этой семьи и вообще последовательность, как кто предоставил свою семью. Родина Аліни бере участь у конкурсі в категорії «Дитячий будинок сімейного типу», у якому наразі виховують семеро дітей. Розповідають, полюблять фотографуватися та подорожувати, тож мають чимало сімейних світлин. Ці фотографії – це фрагменти, якісь определені частини з нашої життя, і ми, звісно ж, були раді показати їх остальним, щоб остальні люди узнали, як весело ми відпочиваємо, про те, що ми дійсно ведемо такий дуже цікавий і різнообразний образ життя, тобто скучно не буває ні одну хвилинку. Родина-переможець, яка посяде перше місце, отримає у подарунок подорож до Одеського дельфінарію. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На базі обласної бібліотеки імені Олексія Гмирьова відбулася презентація альманаху «Мова рідне, слово рідне». В друковане видання увійшли роботи представників різних національностей та культур, які живуть на Миколаївщині. Презентація відбулася у рамках щорічного фестивалю різних культур світу «Дружба». Це вже шостий альманах, створений за участі представників різних етнічних спільнот.
Це наш традиційний альманах, який ми укладаємо з результатами конкурсу, літературного конкурсу «Мова кожного народу, повторна і своя», який щороку організовуємо до Міжнародного дня рідної мови. Роботи претендентів розглядались в трьох номінаціях – твори про мови різних народів, про визначних діячів певної спільноти та розповіді про історичну батьківщину представників етнічних громад. Я писала сочинення о традиціях і взагалі о країні Грузії. Я хоч родилась і проживаю в Україні, але всі мої батьки, всі мої рідні, вони з Грузії. Організатори при відборі кращих творів, віршів, розповідей, пісень переглянули понад 50 робіт. Позмагатися за місце на сторінках альманаху змогли не лише представники етнічних громад, а й люди, які просто небайдужі до закордонних культур та мов. Тема для цієї роботи я вибрала такого видаючогося чоловіка, як Степан Осипович Макаров. Я написала роботу о ньому, о його ізобретеннях, а також о тому, який конкретно отношения имеют японцы непосредственно к Макарову. Примірники друкованого видання передадуть до бібліотек міста, області та шкільних читальних закладів. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Ніякої політики, тільки естетика. Під таким гаслом відбулась персональна виставка художника Валерія Купцова. Які жанри зобразив автор та що підкорило відвідувачів заходу – дивіться далі. Для відвідувачів представлені 53 картини в двох жанрах – це живопис та акварель. Лише 6 картин написані протягом останніх 6 років, інші ж – нові. Художник розповідає, розділив свої роботи на 2 зали. В цьому залі присвячена, в общем, частина місту, частина грецькі мотиви у мене є, оскільки Олівія рядом. А в другому залі все присвячено Японії, оскільки у нас в цьому році год Японії в Україні. А в акварелі є красиві дівчинки з Осака, з Кіото, є еротична небольшая серія, є двойні портрети, тобто на широкий круг. Валерій Купцов розповідає, родзинка виставки – це картини без назви. В цьому році я вирішив, є картини, складно назвати як-то, тому я, мисль така давно була, що без названня. Каждый смотрящий себе придумает. А где-то четко видно, маяк есть маяк. Маяк в пустыне. Смешно писать маяк в пустыне. Да? Поэтому сегодня здесь ни одна работа не подписана. Кожен з відвідувачів бачив щось своє в роботах художника. Наши удивительные маяк, как в жизни у него есть, так и на картинах маяк все время к чему-то идет вперед. И корабль в пустыне – это сильная картина. Выставка удивительная. В связи с тем, что это в преддверии 80-летия области, здесь красивые пейзажи, красивые женские натуры. Это эстетично, это красиво, это восторженно. Тамара і Тетяна – поціновувачі робіт митця. Не пропускають виставок автора. І цього разу з нетерпінням чекали на нову експозицію. Зал, зв'язаний з Японією, більше дає нам можливість соприкоснутися з творчеством Валерія Купцова. Нам це подобається. Ми повертаємося мислено і віртуально в японскую, в японское искусство, творчество. Нас это подкупает. Хочу сказать, что вот эти женские японские образы, они, конечно, выписаны с таким же изяществом, каковыми являются японки, наверное, обладают и наделены японки. И в то же время, что меня особенно удивило, вот какая-то такая неяпонская реалистичность в этом во всем присутствует. Виставка триватиме в будинку художника протягом 2 тижнів. А сам автор запевняє, незабаром на городян чекає 7-ма персональна виставка. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!